Вінниці обікрали пункт обміну валют. Двоє чоловіків в чорних масках розбили вікно сокирою та увірвалися до приміщення. Невідомі забрали в касира 100 тисяч гривень. Працівниця обмінника встигла натиснути кнопку виклику, проте злодії зуміли накивати п'ятами, захвативши з собою крадене. Жінка віддала їм близько 100 тисяч гривень, і після цього невідомі зникли. За фактом розбійного нападу, скоєного з проникненням в приміщення, відкрито кримінальне провадження відповідно до частини 3 статті 197. За такий злочин передбачено до 12 років ув'язнення. На місце злочину правоохоронці прибули за декілька хвилин. Після виклику на той час крадіїв і слід простиг. Наразі міліція робить усе можливе, аби знайти викрадачів банківської готівки.